закінчили установку навісу в Хотянівці біля Києва. Навіс досить великий – 6 на 11 метрів. Більша частина накриває стоянку для двох машин, менша частина є дахом для господарського блоку. Навіс вже готовий, залишились роботи по госпблоку. Також встановили хорошу польську систему водовідводу зі зливом на дві сторони. Система водовідводу схована за панелями. Металевий каркас ми накрили якісним профлистом, пофарбованим з двох сторін. Накриття змонтоване на міцні ферми. Весь метал погрунтований та пофарбований в три шари професійною фінською фарбою. Дах ми зашили з усіх сторін декоративними панелями. Завдяки панелям покрівля має плаский вигляд, при цьому накриття має нахил для відводу води. Стильний, сучасний навіс найкращої якості для нашого замовника –